Повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією можливо лише політичним шляхом. Про це під час візиту у Запоріжжя повідомив президент України Володимир Зеленський. Поки що, з точки зору полі бою, я не бачу можливості, а ті можливості, які, напевно, є, вони є небезпечними. Хто цим займається? Займається директор МАГАТЕ Гросі. Він, мені здається, впродовж тижня повинен бути на Запорізькій станції, повинен бути в Енергодарі, повинен після цього приїхати в Київ, у мене буде з ним зустріч. Також ситуація на фронті, за словами Володимира Зеленського, зокрема на Покровському і Торецькому напрямках, залишається складною. Втім, операція у Курській області може її полегшити. Нині участь у боях на Курщині беруть і військові з Запорізького напрямку, сказав президент. Щодо Курської операції, так, вона виконує свої завдання і йде за планом. Ми вважаємо, що Курська операція також може вплинути на цей напрямок, де може бути зменшення. Загострення через зменшення кількості російських військ на Покровському напрямку, як би не було складно, ці дві доби просування немає. Те, що мені доповів Головко. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.